Отже, сьогодні ви почуєте про розробки спільноти Roz Ukraine. Ми розкажемо вам про наші останні результати, тобто що ми навчилися. Проект, який ви побачите, і результати є навчальні, тобто це не є щось, що вже комерційно готове, але воно цікаве якраз з цієї точки зору, що люди, які фактично ніколи не чули про Roz, або чули просто про Roz як середовище, почали щось робити, і от ви почуєте, скільки в них проблем, які рішення. Частину проблем створив я спеціально, частину не спеціально. От, відповідно, ми пробуємо щось робити. Є вже дуже цікавий результат, при тому всьому, що в нас ще немає фізичного робота. Взагалі, ми вже можемо показати вам, як робот виглядає, і ви вже зможете з ним взаємодіяти. Ось. Ну і на десерт я вам розкажу кілька цікавих проєктів з компанії Shadow Robots, над якими ми реально працюємо, які використовують, працюємо, які використовують систему Roz, Robot Operating System. Надіюся, вам буде цікаво також послухати, побачити, що можна робити з Robot Operating System. А зараз я передаю слово Любомиру, який вам розкаже про нашого робота віддаленої присутності. Привіт, мене звати Любомир. Я хочу порозказувати вам про робота телеприсутності, про якого, над яким ми працюємо. Я є research engineer на SoftServe, також я є співкерівником гранту НАТО, який, над яким працюємо. Значить, грант НАТО ми виконує Львівська політехніка спільно ще з трьома університетами. Хто був з нами осінню на першому виступі, який стосувався росту, пригадує цей слайд, два університети штатів, один університет з Великобританії. Ми вже рік працюємо над цим грантом. Це були в Міланській політехніці. Якраз у нас був такий синкап мітінг, де ми обговорювали, значить, хто що зробив і в якому напрямку рухатися нам далі. Тобто, взагалі, ідея цього проєкту, над яким ми працюємо, це є підвищення мобільності електромобіля. Чому я про це зараз розказую? Тому що, якщо вдуматися глибше, то робот, навіть той самий робот електроприсутності, це електромобіль з якоїсь точки зору. Так? Ну, тут, ну, може він там буде менший, але суть та ж. І підвищення мобільності будь-якого електромобіля, робота має якісь спільні задачі, алгоритми, підходи, їх можна, відповідно, вирішувати подібним чином. Але, вертаючись до теми розповіді, про що я хочу поговорити, спершу я розкажу, що таке Roz, потім поговоримо, що таке Unified Robot Description формат, для опису моделі робота в Roz поговоримо про control і про navigation stack, який допомагає планувати рухи робота по якійсь карті. Отже, що таке Roz? Спочатку, перш ніж говорити, що таке Roz, я б хотів сказати два слова, звідки він взявся. Тобто у нас була в 2009 році в Сполучених Штатах творилася компанія Willow Garage, яка в першу чергу складалася з науковців, які займалися над проектами, які стосувалися робототехніки, і їм стало нудно. Їм стало нудно під час кожного проекту, над яким вони працюють, переписувати усе заново. Тому що, якщо є в університеті дві лабораторії, вони між собою спілкуються мало. Це ще більш-менш природньо, тому що лабораторії в університеті, особливо західному, живуть за рахунок грантів. Якщо передати інформацію, то хтось може перехопити ваш грант. Але, крім того, студенти, аспіранти в межах однієї лабораторії теж спілкувалися мало. Вони мало обмінювалися кодом. І так виходило, що коли закінчувався проект, весь цей код пропадав. Тому що розібратися комусь в ньому було важко, ніхто ним не ділився. І коли ви отримували новий проект, все треба було переписувати наново. І от фактично проект починався з того, що ви берете чистий листочок, як от... От такий чистий листочок був, то... Може,
Я думав, це якась фішка з попередньої презентації. Воно... Та-да, що? А, та бачиш, що це такий та, кутик та, залишається? Пробуємо мінімізувати. І ще раз запустити. Так, попробуй. Окей. Залишається кутик. Може, давай мінімізовано вводять, як пробуємо. А, тут тоді тут спойлер. Тоді спойлер є. Зараз. Так? А, ні, тоді його не бачите. Тоді ще більше спойлер. Так, да, взагалі. Зараз. А ну пробуй. Добре. О, супер клас, дякую. Отже, вертаючись до того, про що ми говорили, приходить значить, новий проєкт, і вам фактично його треба починати з чистого аркуша, тому що у вас немає ну, нічого зробленого, тому що на попередньому проєкті працювали аспіранти, вони на цьому проєкті успішно захистили свої дисертації і пішли кудись. І приходять нові аспіранти працювати з новим проєктом, і їм треба все переписувати наново. Тобто ідея була така, щоб можна було якимось чином код перевикористовувати. Тобто ROS це є, по-перше, розшифровується як Robot Operating System, і це є основна ідея, яка була закладена для того, щоб він виник, це щоб був код, який можна було перевикористати. Але ROS, хоча ROS це є Robot Operating System, це не операційна система. Переважно, коли говорять про ROS, говорять про таку формулу. Тобто ROS це є, найкраще про нього сказати, як про middleware. Коли у нас є багато вузлів, які між собою спілкуються, які передають повідомлення одне від одного, і розробнику не потрібно задумуватись про те, як обмінювати, як повідомленнями обмінюватись між вузлами. Вузлом може виступати будь-що. Може бути там, основний комп'ютер, може бути сенсор, може бути відеокамера, будь-що. І що ще цікаво при передачі повідомлень між вузлами, коли вузол, який хоче підписатися на якийсь топік, він звертається до master note і каже, я хочу такий топік. Він каже, добре, от тут є інший вузол, який публікує такий топік. І ці вузли знаходять одне одного і більше master note не використовують. Тобто вони між собою комунікують без залучення якогось мастера. Крім того, у нас є величезна кількість інструментів для дебагінгу, конфігурації, візуалізації, що дуже корисно, і інших. Тобто це вже написано замість вас. Якщо у вас приходять якісь дані сенсора, не треба задумуватись, як його візуалізувати. Зроблено. Прошу, користуйтесь, тратьте час на щось цікаве, а не на щось нудне. У нас є, значить, в ROS є величезна колекція бібліотек, які стосуються як роботи з хардвера, так і бібліотек вже софтварних. Наприклад, якщо, знову ж таки, ми згадуємо про те, що це починалося все з науковців, тобто робототехніка складається з багатьох задач, ми будемо про це згадувати, і у вас приходить запит на дослідження якоїсь однієї задачі. Але для того, щоб робот поїхав, вам треба ще попутно вирішити інші задачі. Ну, грубо кажучи, вам треба там пересувати робота по приміщенню, так? Зробити навігацію. Але для цього вам треба щитувати зображення з камери, розпізнавати, аналізувати. І це не стосується фактично того, чим ви повинні займатися в дослідженнях. Тобто ви можете взяти готову бібліотеку, яка це все зробить замість вас, і ви сфокусуєтесь на тому, що є важливим для вас. І ну, дуже важливо є екосистема, тобто є велике ком'юніті, яке готове допомогти підказками, порадами, і в інтернеті ви можете знайти відповіді на всі свої питання. Приєднуйтесь до цього ком'юніті. Отже, чому, власне, ROS? Значить, якщо говорити про переваги, це є чудова система для керування, симуляції робота. Communication system, про що ми говорили, у нас вузли, що цікаво в ROS, можуть бути розподілені на різних
комп'ютерах, на різних машинах. Тобто це не повинно бути все в одному місці. І комунікація, ну, і вам не потрібно думати про те, як вони комунікують. Тобто сам процес передачі повідомлень не потрібно буде толком налаштовувати. Великий репозиторій пакетів, які дозволяють вам залучати залізо і залучати алгоритми. І ми можемо легко масштабувати. Тобто, дивіться, ви працювали на проєкті там номер один з якимось роботом, в якого були там якісь розміри, певна кількість коліс, він виконував якісь функції. Ви можете легко масштабувати цей самий проєкт на іншого робота, в якого є інші розміри, інша форма. Ви те, що ви налаштували, без особливих зусиль можете перевикористати. Тому це круто. Ну, але є, звичайно, і певні мінуси. Якщо у нас є значить, якесь залізо, під яке ми написали, яке ми використали, і ми хочемо використати якесь інше залізо, то під нього повинен бути драйвер. Якщо під нього немає драйвера, то з цим будуть певні труднощі. І тому розробники заліза вже тепер, які хочуть, щоб в них купували, дуже часто так само і дбають про драйвер для свого сенсора, чи для свого актуатора, чи для того, з чим вони працюють. Якщо у нас є якась бібліотека, наприклад, мепінг для побудови карти, вона вже в ROS імплементована, дуже добре працює, але якщо ви хочете це перестворити самі, то це може бути не так легко, як би хотілося. Проблема є з у тому випадку, якщо у вас в проєкті є кілька роботів. Тоді у вас можуть виникати певні труднощі. Крім того, якщо ми говоримо про створення карти, якогось приміщення, то все дуже добре працює, якщо у вас в робота є лайдар. Якщо у вас в робота не лайдар, то це зробити не є так дуже легко, хоча реально. Ну, треба буде докласти певних зусиль. І проблема з підтримкою GPS, вони, ну, тобто воно підтримується, знову ж таки, так? Але якщо дуже багато речей зробити просто, то з GPS треба буде трошки попрактикуватися. Але в 2018 році має бути ROS 2.0, він вже активно, ну, розвивається, вже, мені здається, що вже навіть якісь там кілька попередніх версій його вийшло, і всі ці проблеми мають бути вирішені в ROS 2.0. Отже, що... Що потрібно зробити, якщо ми хочемо побудувати свого робота? Тут таке мало бути гарне відео. Нам потрібно побудувати модель робота в ROS. І для цього ми можемо використати UDF файл. Це є файл, в якому ми опишемо нашого робота. Ми побудуємо, в нього буде отакий вигляд, як тут зараз на слайді. Деякі форми можуть бути не відповідати реальній моделі нашого робота, але ми можемо перейти від Unified Robot Description формат до Computer Aided формат, і в такому випадку форми і модель нашого робота відповідатиме реальному його вигляду. І ми можемо враховувати вже всі особливості під час керування робота. Ми можемо додати цю CAD-модель до нашого UDF формату. Тобто ми можемо, нам потрібно оце, то, що ми створимо в CAD, ці, ну, такі плавні, гарні форми, ми його потім додаємо до UDF-файлу ROS,
і відповідно робот вже нас рухається в симуляції. Тоді нам потрібно налаштувати навігаційний стек, який допоможе роботу знаходити свій шлях по приміщенню. Тоді наступний крок – налаштування комунікації з хардвером, тому що перші три кроки – це було все в симуляції. Ну і потім ми, значить, використовуємо ті алгоритми, які допомагають роботу робити те, що відповідає його основній цілі. Значить, що таке ЮРДІФ? Якщо ви нічого не бачите на цьому слайді, це нормально і не передбачало, що ви щось будете бачити. Цей ЮРДІФ-файл – це є файл, в якому описані властивості робота. Це є XML-файл. Насправді, це його невеличка частинка. Щоб вас не знудити, я не хочу детально аналізувати кожен рядочок цього коду, але я хочу розказати коротко. Тут ми описуємо форму робота, ми описуємо, які в нього є ланки, ми описуємо зв'язки між цими ланками, ми описуємо характеристики кожної ланки, ми описуємо якісь фізичні властивості і розміщення. Тобто, в принципі, якщо, наприклад, ми собі уявимо, що частинкою нашого робота є, що у нас є роборука, і ось у нас є частинка цієї роборуки, у нас є батьківська ланка, у нас є дочірня ланка, і у нас якийсь є зв'язок між цими ланками. Значить, ну, нас цікавить вага ланки, розмір ланки, якісь інерційні властивості цієї ланки, ну, очевидно, і однієї, і іншої. Також нас цікавить тип зв'язку між цими ланками. Тобто, чи це зв'язок жорсткий, чи поступальний, чи обертальний, скільки там ступенів свободи і таке інше. Крім того, нас цікавить орієнтація в просторі, тобто під яким кутом ці ланки з'єднані одна відносно іншої. Якщо говорити про якогось більш складного робота, то ось тут, наприклад, вже тих ланок є більше, більше зв'язків, і, відповідно, робот може ними рухати в процесі своєї роботи. І, як я вже казав, кожна ланка має своє розміщення в просторі. А це означає, що в кожної з них є своя система координат. Ось, наприклад, в цієї ланки система координат ось розміщена отут. X сюди, Y сюди. В цієї по-іншому. Вони можуть бути так само нахилені під кутом одна до одної. І для того, після того, як ви даєте роботу сигнал керування, розташування цих ланок зміниться. І вам потрібно знати, яке буде розташування цих ланок після виконання команди. Це означає, що вам треба порахувати перетворення координат точок між різними системами координат. Для цього можна просто координати точки помножити на певну матрицю, так? Але ROS це робить замість нас. Тобто в ROS у нас є, для кожної ланки у нас є координати X, Y, Z. У нас є RPY, це Roll Pitch Yaw, наскільки повернена ланка в кожному з напрямків. Roll, Pitch, ні, Yaw, Roll і Pitch якось в третьому цьому. От. І відповідно оці всі обчислення між різними системами координат ROS робить замість нас. Нам це не потрібно робити. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо про роборуку, у нас може бути проста задача. Так, у нас є роборука, в нас є кут якийсь між ланками, і ми хочемо змінити цей кожен кут між цими ланками і хочемо обчислити, в якій точці простору опиниться кінець нашої роборуки. Ну, то це, в принципі, доволі просто. Але може бути задача інша. У нас є роборука в цій точці, а ми хочемо її перенести от в цю точку. Наскільки ми повинні змінити кут між кожними з ланок, щоб наша роборука опинилася в іншому місці просто. Це задача зворотньої кінематики. Вона суттєво складніша, але вона не має однозначного розв'язку. Тобто можливі різні варіанти переміщення. Знову ж таки, ROS нам спрощує оці всі обчислення. Значить, так, тут вже буде краще. Отже, що у нас
От на першому відео я хочу показати, ось у нас є робот. Він зроблений в UDF без використання CAD. Зараз в нього рухається оце колесико. Тобто, давайте ще раз. Все як треба. Робот, колесико рухається так, як ми звикли, ніби нічого особливого. Тепер давайте подивимося, що ж буде, якщо ми налаштуємо щось в файлі UDF зле. Тобто, чому важливо правильно налаштовувати усе в UDF файлах. Якщо щось зробити зле, то колесико може рухатись отак. Це у нас є зараз, тут на відео у нас був RVIS, це робот Visualization Tool, який дає можливість, знову ж таки, це є стандартні засоби ROS, перевірити, що ми налаштували. Тобто ми після того, як ми в процесі того, як ми будуємо модель робота, ми вже можемо перевірити, чи немає у нас на якомусь етапі помилки. Так, тут зараз. От. Так, ще одне відео, що може бути. От, як ви бачите, в робота відпали колесика, і він тут от гойдається собі стоїть. Тобто ми в UDF файлі, давайте я ще раз запущу, ми не налаштували те, що колеса прикріплені до робота. І одразу після початку симуляції ROS враховує, що тулуб нашого робота стоїть над землею, він не прикріплений до коліс, тулуб падає, колесика відпали і робот гойдається. Значить, це оце то, що видно тут, це вже не RVIS, це вже газібо. Газібо – це є симулятор. Зараз я тільки от. Значить, що таке симулятор і для чого він треба? Тобто ми поговорили, що RVIS потрібно для того, щоб ми побачили нашого робота і побачили, що робот сам про себе думає. Тепер, симуляція є важливою складовою процесу розробки будь-якого роботехнічного проєкту. Для чого вона нам треба? По-перше, це risk-free environment. Це означає, що припустимо, ви працюєте з роботом, який якого ви купили, і припустимо, він коштує, не знаю, там, $50,000, $100,000, мільйон, так? І ви тільки починаєте проект. Ви починаєте реалізовувати якісь алгоритми. Ну, всі знають, що на початкових етапах розробки алгоритми не завжди працюють так, як ми хочемо. Якщо наш цей дорогущий робот впаяється в стіну, і нам потрібно, ну, він відповідно знищиться, то треба буде купувати нового. Для того, щоб уникнути щоб уникнути такої халепи, ми можемо побудувати модель робота в симуляції і почати налагоджувати керування цим роботом в симуляції. Крім того, якщо у вас, ну, якщо, значить, поруч є люди, то робот точно не вріжеться ні в кого з людей, а ми вже перейдемо до заліза тоді, коли в симуляції алгоритми будуть працювати так, як треба. Значить, це дозволяє нам зекономити гроші і час. Чому? Припустимо, ми працюємо в невеликій кімнаті з великим роботом, якого немає фізичної можливості туди поставити. Вам треба кудись виїхати чи вийти, там пробувати працювати з цим роботом. І якщо ви тільки, знову ж таки, тільки починаєте розробку, то це є недоцільно. Тому ви все робите в симуляції, потім переходите далі. Симуляція дає можливості дуже, дуже потужні по візуалізації. Значить, якщо ми працюємо вже з залізом, то ми можемо робити якісь висновки про кінематику цього робота. То робот перемістився з точки А в точку Б, він там їхав приблизно там з якоюсь там швидкістю, він і його в кінці його руху він дивиться в такому напрямку. Але нас цікавлять так само і процеси, і ті динамічні процеси, які відбуваються в системі. Ну, наприклад, робот є з електричними двигунами, ми на них подаємо якусь напругу, вони крутяться. А який у нас, значить, виникає, ну, який струм у нас там в обмотках цього двигуна виникає, яка, якщо у нас якийсь енкодер на колесі, значить, яка швидкість обертання цього енкодера. Значить, в симуляції ми можемо це все гарно візуалізувати, подивитися і в процесі налагодження алгоритму
робити якісь висновки по його зміні. Про динаміку я вже казав, що ми можемо проаналізувати також і динаміку, тому що дуже часто, нехтуючи динамічними процесами в системі, ми можемо отримати її недостатньо ефективною. Тобто ми можемо, ну, наприклад, якщо ми говоримо про автономного робота, то перше, одне з перших питань, яке виникає, це, а скільки ж він буде працювати в автономному режимі? Якщо ми правильно налагодимо, якщо ми правильно врахуємо в наших алгоритмах ті динамічні процеси, які йдуть в робота, то ми, відповідно, наприклад, це можемо збільшити. Можемо збільшити точність, оскільки ми можемо в симуляцію перезапускати велику кількість раз, ми це можемо робити швидко, і точність поведінки робота може суттєво підрости. Ну і, значить, очевидно, що у нас є якісь, коли ми говоримо про поведінку робота, завжди виникають якісь невизначеності, непевності, які ми могли не врахувати на початковому етапі. Ми це можемо все відловити в симуляції і адаптувати наш алгоритм до того, про що ми не подумали з самого початку. Якщо це буде відбуватися зразу з залізним роботом, то, відповідно, це халеп. От. Тому перш ніж щось робити, завжди просимулюйте, щоб приблизно орієнтуватись, що з того вийде. Значить, ще раз, що робить симулятор? Припустимо, цей фіолетовий прямокутник – це наш робот. Він в момент часу T дорівнює TN знаходився от в цій точці. Ми хочемо знати, якою буде, який буде стан робота через час дельта t в точці t дорівнює tn плюс 1, тобто в наступний момент часу. Що значить, що у нас є модель робота, у нас є система диференціальних рівнянь, ось тут, ну, ось вона тут, і симулятор її розв'язує. Але що добре, ми цю систему диференціальних рівнянь, ми її не записуємо. Тобто, коли ми будуємо URDF модель робота, коли ми використовуючи, наприклад, CAD, так, то у нас ROS сам перетворює оцю модель в систему диференціальних рівнянь, і симулятор розв'язує її з певним кроком дельта T. І ми можемо, знаючи стан системи в момент часу Tn, знаючи керуючі впливи, які, тобто, ну, сигнали керування, які ми подали до цієї моделі, ми можемо отримати стан робота в наступний момент часу. І оцей проміжок дельта T насправді є дуже важливий, тому що ми хочемо, щоб наша система працювала в режимі real-time. І оцей проміжок дельта T визначає розмір цього проміжку, може нам, значить, це є час, через який ми хочемо знати розміщення, стан нашої системи в наступний момент часу. Якщо він буде дуже маленький, то комп'ютер може не справитися з обчисленням, з розв'язком цієї системи. Якщо він буде надто великий, то, ця інформація може бути не дуже корисна, тому що протягом цього дельта T суттєво може змінитися характер середовища, в якому їздить наш робот, і відповідно можуть бути якісь зміни. Ще раз, симуляція дозволяє нам дізнатися про стан робота без самого заліза, на основі того, що ми з моделі робота, яку ми побудували з використанням URDF, ми звідти маємо систему диференціальних рівнянь, які ми не бачимо. Ми використовуємо якийсь чисельний метод, про який, ну, ми або знаємо, або не знаємо, залежно від симулятора, але ми до його розробки не докладаємося. І можемо не докладатися. І ми отримуємо стан нашого робота в наступний момент часу. Значить, які є у нас проблеми з симуляцією? Здавалося б, все добре, але, як казав відомий математик Джордж Бокс, всі моделі є неправильними, але деякі з них є корисними. Що це значить?
я думаю, що ви всі розумієте, що якщо у нас є якийсь є фізичний об'єкт, то ми не можемо побудувати ідеальну точну модель цього об'єкта. Або якщо можемо, то вона даром нікому не потрібна. Тому що вона буде настільки складною, що ми нічого не зможемо з нею зробити. Щоб розв'язати оця система диференціальних рівнянь з попереднього слайду, буде настільки величезна, що треба буде дуже великі затрати ресурсів або часу, щоб її розв'язувати. Тому якщо ми говоримо про модель якогось об'єкту, то ми завжди якимись нелінійностями, якимись особливостями цієї системи нехтуємо. І відповідно ми отримуємо модель, яка не зовсім точно відповідає нашому об'єкту. І насправді є в наукових дослідженнях цілі напрямки серії статей, які досліджують це, як перейти від симуляції до реального робота. Тобто, що ще де потрібно враховувати, змінювати, щоб ми від симульованого робота перейшли до реального робота з заліза. Тому що можуть виникати якісь неочікувані ефекти замість сухості в роті, якісь отут щось таке. Значить, якщо говорити про симулятори, їх насправді є величезна кількість. Найпоширеніший симулятор, який використовується в ROS, є Gazebo. В першу чергу його плюс те, що він є безкоштовний, як і весь ROS. Тобто його проблема є в тому, що він не до кінця добре справляється з real-time і чисельні методи, які цей пакет для розв'язку чисельних методів для розв'язку дифрівнянь є не найдосконаліше. Є інші симулятори, наприклад, VREP, який працює краще, але він є платний, не дешевий. Крім того, якщо ви працюєте в університеті, тоді для освіти його можна використовувати безкоштовно. Крім того, в нього є величезна кількість вбудованих вже готових моделей роботів, які ви можете собі використати. Єдине, що будьте уважні, бо коли ви використовуєте якусь модель, то вискакує повідомлення про те, що ця модель є власністю такої-то фірми, і там вже треба дивитися на ліцензійні умови використання, як ви її можете використовувати. Інший симулятор, наприклад, V-Bots, використовується переважно, якщо у вас є робот-сварм, тобто якщо у вас є кілька роботів, які повинні виконувати якісь синхронні дії. Наприклад, якщо ви бачили там багато квадрокоптерів, які там якийсь танець в повітрі виконують, ну то один з варіантів, ми можемо таке просимулювати у WeBots. Є Morse, який використовується переважно в навчальних цілях, і їх є купа інших. Тобто, в принципі, вони відрізняються в першу чергу тим, як наскільки швидко вони працюють, наскільки якісно вони моделюють нашу систему. Я хочу сказати, що вони працюють не тільки з ROS, вони, наприклад, той самий VREP, можна, з ним можна працювати там і з MATLAB, і з Python, і з C, і то саме стосується усіх інших симуляторів. Тобто не означає, що вони тільки замкнені є на ROS. Якщо ж ми, продовжуючи тему побудови моделі робота, якщо ми переходимо від юрдєв, то що у нас було на попередньому етапі, тобто у нас був робот, який складається з типових стандартних ланок. Там циліндр, кілька циліндриків між собою з'єднані, вказані якісь властивості. Оце є модель робота, яка побудована в CAD. І потім цю модель робота з CAD перенесли так само в XML-файл, і ми вже бачимо в RVIZ-і ось такий гарний вигляд робота, який фактично відповідає реальному роботу з заліза. Значить, ми побудували модель робота, тепер нам потрібно керувати цим роботом. Значить, у нас, якщо ми говоримо про якийсь проєкт, то суть кожного проєкту є якась ідея, яку потрібно реалізувати, якась програма, яка, власне, в якій реалізовано основні функції
які поведінки робота. І на цьому, власне, тут, власне, вся суть проєкту. Але перш ніж ми перейдемо до реального робота з заліза, ми можемо, завдяки тому, ми можемо використати якісь third-party tools, які нам дозволяють реалізувати алгоритми навігації. Тобто ми можемо, в принципі, не задумуватися над тим, як робот буде пересуватись по приміщенню. Нам потрібно налаштувати певні параметри цього алгоритму, але сам алгоритм реалізовувати не потрібно. Ми можемо зосередитись на алгоритмах вищого рівня, які, власне, задають особливості нашого робота. Якщо, наприклад, ми говоримо про роборуку, у нас є Movit, яка це теж пакет, який дозволяє нам керувати, власне, роборукою. Тоді у нас є Ross Controls, які дозволяють результати роботи оцих алгоритмів, які ми взяли як third-party tools, перенести вже в ROS. Наприклад, якщо у нас є робот, який складається з основи, на якій є роборука, то результати виконання оцих алгоритмів переносяться в ці контролери. У нас може бути ще якийсь контролер, який ми побудували самі, і от, завдяки контрол-менеджеру ми попадаємо всі в робот-хардвер. І, з цього ми отримуємо поведінку нашого робота в симуляції, і також поведінку нашого реального фізичного робота. Тобто ми можемо, написавши тільки алгоритми верхнього рівня, які, власне, нас найбільше цікавлять, скориставшись стандартними пакетами ROS, трошки налаштувавши в них параметри, побачити поведінку нашого робота в симуляції і так само керувати хардвер. Це дуже зручно, тому що ми можемо порівняти, чи в симуляції і в хардвері робот працює однаково. Наприклад, якщо нам була задача підняти роборуку вертикально вверх, а в залізі роборука піднімається тільки на 90 градусів, то ми можемо, відповідно, почати відловлювати, де у нас є баг. Чи у нас є баг в симуляції, тобто, чи у нас є баг в софтвері, чи, можливо, у нас, наприклад, десь відійшов дротик, і тому сигнал не до кінця добре поступає. Якби не було симуляції, то було б значно складніше локалізувати, власне, оцю помилку. Тобто у нас якісь є ROS-інтерфейси, з яких у нас поступають сигнали на контролер, їх може бути кілька, і в ROS є контрол-менеджер. Одна з його функцій – це є завантаження, вивантаження і перезавантаження цих контролерів в режимі реального часу. І це дуже круто, тому що може так статися, що з якихось причин якийсь контролер дасть збій в процесі роботи робота. Тоді контролер-менеджер його вивантажить, перезапустить, і інші контролери про це навіть можуть і не знати. Це відбудеться автоматично, коли цей контролер перезапуститься, він знову приступить до роботи, і робот продовжить виконувати свої функції. Оцей контролер, це, наприклад, в найпростішому випадку, це може бути PID-контролер, який здійснює керування за похибкою. Тобто, якщо нам треба перемістити роборуку, ми дивимося, скільки ще від даних, в якому положенні є наша роборука, в якому положенні ми хочемо, щоб вона була, міряємо відстань між цими положеннями, так? І тоді, залежно від величини цієї відстані, ми змінюємо сигнал керування нашим роботом. Після того через хардвер інтерфейс, де ми можемо, наприклад, обмежувати там зусилля, на які у нас
приводять в рух нашу роборуку чи обмежувати там швидкість коліс, ми можемо передавати сигнал вже на реальне залізо, яке буде рухатись, щитуючи дані з сенсорів. Ми отримуємо інформацію про стан робота, яка знову ж таки надходить в контролер і відповідно змінюється керуючий вплив на робота. Ми поговорили про те, про алгоритм керування. Оце було алгоритм керування нижчого рівня. Так, що от як у нас це все зв'язується з залізом. Алгоритми трошки вищого рівня – це є навігаційний стек, який, за допомогою якого ми можемо приводити в рух нашого робота, щоб переміститися там, з точки А в точку Б. Значить, які в нас які задачі потрібно виконати, щоб робот проїхав по території. У нас має бути карта цієї території. Робот повинен могти локалізувати себе на цій карті, тобто знати, в якій точці карти він перебуває. Він повинен могти прокласти маршрут по цій карті і, крім того, їдучи по тому маршруту, уникнути перешкод. Наприклад, якщо якоїсь перешкоди не було на першопочатковій карті, потрібно це врахувати, перешкоду об'їхати і поїхати далі. Ось є типовий навігаційний, структура типового навігаційного стеку з ROS. Ось у нас є карта і сенсори, які нам допомагають знаходити себе на карті. У нас є алгоритм AMCL, це один з алгоритмів локалізації робота на карті. Показники від одометрії, тобто, наприклад, колісні енкодери, які дозволяють нам сказати, наскільки робот проїхав вперед. В нас є Global Planner і його параметри, отут є Global Cost Map. Хто пригадує, хто був на Logica Morning в жовтні, то ми детально розбирали з математичними формулами, що це за Cost Map, які там параметри треба налаштовувати і за що вони відповідають. Тобто у нас тут є Global Planner з своїми параметрами, у нас є Local Planner з теж своїми параметрами. Global Planner дозволяє нам прокладати маршрут по карті з точки А в точку Б. Local Planner дозволяє нам уникати перешкод по цій карті. І є Recovery Behavior, тобто якщо, наприклад, робот заїжджає в глухий кут, вперед-вправо-ліво, не може, що йому потрібно робити, яка має бути його поведінка. І Base Controller – це, власне, керування, якщо ми говоримо про мобільного робота, керування, власне, переміщенням цього робота. Тобто отут ми приймаємо рішення, куди нам рухатись, а потім ми починаємо рух по цій карті, вже приводимо в рух двигуни, так як ми говорили на попередніх слайдах. Що нам потрібно, щоб налаштувати навігаційний стек? Нам спочатку пройти одометрі тест. Тобто ми зараз детальніше про це все поговоримо, я просто хочу, щоб ви розуміли, про що ми зараз будемо говорити. Значить, це є наскільки правильно налаштована одометрія, тобто швидкість обертання коліс, наскільки це відповідає, наскільки симуляція відповідає цьому роботу, наскільки, правильно робот розуміє, як він їде по приміщенню. Нам потрібно створити карту, нам потрібно налаштувати локалізацію, щоб робот при переміщенні правильно знаходив свої координати протягом усього часу руху. Налаштувати Global Planner і Local Planner для відповідно Pathfinding і Obstacle Avoidance. Якщо все зробити зле, то буде отак. От. Не будь-як пошта Росії, чи це, як правильно налаштовувати навігаційний стек. Значить, перший пункт, який у нас був в списку, це налаштування одометрії. Значить, одометрі-тест в чому полягає? У нас на роботі є лайдар. Ми вже про нього говорили, але ще раз, що таке лайдар для тих, хто не стикався. Це є датчик, він доволі невеликий, але доволі дорогий, який випромінює інфрачервоні промені. І кут між тими променями є невеликий, залежно від типу лайдару може бути градус, може бути пів
градуса, він це робить дуже швидко, і він випромінює сигнал, його вловлює і знає віддаль до перешкоди в напрямку цього променя. Він випромінює ці промені в певному куті, залежно від типу лайдару, може бути там 190 градусів, 270, 360. Причому не значить, що 190 – це гірше, ніж 360, ну, цей кут випромінювання цих променів. І, відповідно, в одометрі тест ми хочемо подивитися на показники, які ми отримуємо від лайдару при руху робота по приміщенню, яке у нас є. От, наприклад, оце один з варіантів, якщо у нас одометрі тест не пройдено. Значить, що у нас є? Це є з ервізу, це то, що про себе думає робот. Оці червоні крапочки – це є місця зіткнення променів лайдару з перешкодами. В ервізі, що дуже добре, ми можемо вибирати, які ми об'єкти бачимо, а які об'єкти не бачимо. Там є перелік усіх об'єктів, які є на карті, ми можемо забирати галочки. Тобто отут в центрі у нас насправді робот є, просто ми його з ервізу забрали, щоб його не візуалізувати, і бачимо тільки місця зіткнення променів лайдару з перешкодою. Це таке враження, що якась халепа, тому що всюди ті перешкоди, нема куди бідному роботу їхати. Інший варіант одометрі тесту є тут, він тут очевидно так само є завалений, ось є тут робот в середині, він крутиться і ми отаке от бачимо. Значить, тепер, якщо ж все налаштувати правильно, то виявиться, що в обох цих випадках робот рухався по отакому приміщенню. Тобто зараз одометрі тест пройдено, робот по цьому приміщенню рухається, крутиться, і ми бачимо, що з плином часу нас місця, де промені лайдару збігаються, вдаряються об стіни, зберігаються. Тому що при русі робота адекватно враховується і рух променів лайдару. Наступне є побудова карти. Тобто у нас є якесь приміщення, яке ми створили 3D-модель карти. І нам потрібно побудувати 2D-модель карти, по якій буде рухатись робот. Значить, це треба просто акуратно використовуючи, наприклад, можна врос керувати роботом з клавіатури, є багато інших засобів, як ним керувати. Нам просто треба проїхатися по карті, ні в що не вдаритись, це треба робити повільно. Якщо у нас є якась велика кімната, то треба по цій кімнаті ще теж проїхатись, щоб промені лайдару вдарилися об всі перешкоди. І це допоможе роботу потім знаходити свій шлях по цій карті. Чим ми це зробимо ретельніше, тим на карті буде менше невідомих зон. А невідома зона – це туди, куди в процесі руху робота не попали промені від лайдару, і відповідно нам буде потім простіше керувати приміщенням робота. Значить, це що буде, якщо все зробити неправильно? Це є неправильна карта. Якщо ж всі параметри налаштувати правильно, то виявиться, що оця карта – це насправді ось таке от приміщення. Значить, одна з проблем, яка може виникати, це те, що роботом щось вдариться. Тоді, відповідно, в симуляції робот буде розуміти, що він об щось вдарився, а в ревізії він може цього не зрозуміти, і тоді буде збій. Інший варіант, коли, наприклад, у нас є приміщення, по якому можна проїхатись по колу, якщо ми коло недостатньо замкнемо, то, відповідно, у нас карта не сформується правильним чином. Тому що робот, коли створює карту, він ще й локалізує себе на карті, і, відповідно, він використовує вже набуті знання про карту для того, щоб уточнити своє положення. Тому, коли ми рухаємося по карті, це коло потрібно замкнути, навіть трошки перетягнути далі. Отже, у нас тепер вже є карта. Потрібно налаштувати локалізацію. Отже, що буде, якщо налаштувати локалізацію неправильно? Якщо вас цікавить, що ж буде, якщо правильно, то в кінці буде відео, де ми про це теж поговоримо. Отже, зараз у нас неправильно налаштована локалізація. Ось у нас є робот, він є в ервіз. Ми дали йому команду переміститися от в цю точку. Тобто, ось ми очікуємо, що робот поїде сюди. Він стоїть.
Я трошки проклікаю вперед, тому що насправді наступний певний час робот стоїть, почав крутитися. Тобто включилася recovery behavior, робот крутиться. Оці от точечки, які змінюються, це є інформація з симулятора, який нам каже, де промені лайдару зіштовхнулися з стіною. Так, я ще трошки прокручу вперед. Тут далі нічого не відбувається. Так. Я просто хочу, чому я це відео не вкрутив, щоб ви побачили, що цей процес може бути доволі тривалий. Так. Так. Ми даємо роботу нову команду ще раз. Ось, він тепер проклав шлях вже по карті і починає по ній рухатись. Але все ще локалізація налаштована неправильно. Ось цей шлях, маршрут по карті, по якому він рухається. Що це за сіренький прямокутник, ми поговоримо через два слайди. Отже, наш робот рухається. От бачимо, що це є удари променів лайдару об стіночку, тут нам промальовуються. Це якісь перешкоди оці от сіренькі. Оце чорне – це стіни, які у нас є на 3D-карті. І дивіться, ми отримуємо стіну десь тут. Тобто оце червоне – це є стіна, інформація надходить з симуляції. Тобто робот собі думає, що він отут, це є ервіз, а насправді перед ним стіна якась. І ви бачите, якось так дивно перед ним сунеться. От він тут фактично крізь стіну зараз їде, так? Оце двері, ну, дверний проєм. Він має доїхати до цієї точки. Оце біле, це так само стіна, але ми отримуємо інформацію з симуляції робота. І робот вважає, що він чудово їде. Він доїжджає до кінцевої точки, а насправді ось що відбувається в симуляції. Тобто весь цей час, коли у нас почалася дивна поведінка робота в РВІС, він просто вперся в перешкоду і стояв. Тобто ми можемо, коли робота реально запустили, він оце проїхав, ми можемо в оці симуляції дивитися, як він там сприймав навколишнє середовище. Так. Щоб потім нам дебажити. Так. Так, тепер, коли ми говоримо про Global Planner, зараз на цій картинці правильно налаштований Global Planner. Тобто ось у нас є робот був тут, ми хотіли, щоб він приїхав в цю точку, він собі проклав маршрут і по ньому буде тепер далі слідувати. Якщо ж якісь є проблеми і Global Planner налаштований не дуже добре, то цей маршрут може бути небезпечно близько до перешкод. І в такому випадку результат може бути отакий. Тобто ми в реальній симуляції будемо мати халепу. Якщо говорити про Local Planner, він нам дозволяє уникати перешкод. Тобто, якщо ви бачите, оця зелена лінія – це є маршрут, який проклав собі робот на етапі Global, на етапі виконання алгоритму Global Planner. А оце червоненьке – це є напрямок руху робота, по якому робот рухається після виконання алгоритму Obstacle Avoidance. Тобто переважно задачі, які ставляться перед алгоритмом Obstacle Avoidance, це є максимально швидко рухатись, уникати перешкод, максимально швидко рухатися в напрямку кінцевої цілі і бути близько до шляху, який проклав Global Planner. І оцей сірий квадратик, тут його теж видно. Це якщо, наприклад, ми використовуємо алгоритм Dynamic Window Approach, про який ми говорили осінню, то в цьому алгоритмі робот бачить перешкоди тільки в певному квадраті навколо себе. Це дозволяє зменшити обчислювальне навантаження, тому що, якщо ми знаємо, що через момент часу дельта Т робот опиниться не далі, ніж, наприклад, 2 метри, нас не цікавлять перешкоди, які є за 3 метри. Нам їх не потрібно враховувати.
З квадратом плюс там. То лінійне обмеження, дві координати в заданих межах, не треба ще ніжними зв'язок. Так, отже, і якщо у нас навігація налаштована правильно, то все має відбуватися отак. Значить, оце у нас є ервіз. Ми тут даємо вказівку роботу кудись рухатись. Це в нас є робот в симуляції. І ми бачимо, що вони одночасно двоє рухаються. І ми можемо собі порівнювати, що робот думає, що з ним відбувається, в порівнянні з тим, що з ним відбувається реально в симуляції. Ось ми бачимо, він наближається до таких двох перешкод. Ось вони у нас тут є в симуляції. Успішно між ними проходить, трошки зміщений до центру, тому що алгоритм obstacle avoidance каже, що йому треба уникати перешкод, відповідно він його відсовує геть. Бачимо, що він десь тут їх пройшов і також пройшов тут. Так, тобто перший, з першим пунктом він справився, наступний пункт важчий, йому треба проїхати крізь двері. Проїде, як ви думаєте? От, тобто зараз потрібно врахувати те, щоб він не стукнувся об стінку. І коли налаштовують алгоритми, то насправді розміри перешкод трішки збільшують. І так само трішки збільшують робота, навколо нього надувають таку умовну кульку і навколо перешкод також, щоб точно уникнути перешкод, точно уникнути зіткнення. От, ми бачимо, що робот успішно пройшов між двері. Молодець. І добрався до своєї кінцевої мети. Ось він тут. І причому напрямок руху робота фактично є от такий же, як ми. Напрямок, значить, heading of the robot співпадає з тим, що ми хотіли. Отже, значить, про що ми поговорили з вами? Значить, ROS – це не операційна система. Це фактично фреймворк, це є middleware, яке дозволяє нам поєднувати багато частин розробки роботехнічного проєкту між собою, дозволяє їм комунікувати і дозволяє нам зосередитись тільки на тій частинці, яка нас цікавить. Ми не записуємо диференціальні рівняння, хоч ми їх активно використовуємо і розв'язуються замість нас. У нас є рівні абстракції, ми можемо зосередитись тільки на тому рівні абстракції, який нас найбільше цікавить. Ми поговорили, що таке UDF, як побудувати модель робота, що таке Computer Aided Design, як зробити нашого робота привабливішим в симуляції, і поговорили про Navigation, Control і Planning. Тобто, по суті, ми беремо робота, ми його переносимо його модель в симуляцію і ним керуємо. Ну, виникають питання, що працює все. Для чого ще щось? Ну, от, наприклад, я на початку розказував, що НАТО виділяє якісь кошти на якісь наукові дослідження. Нашо є ROS, він вже все робить. Можна ж зробити все там. Але насправді потрібно враховувати, що в роботах є дуже багато різних типів двигунів, які ми можемо поставити на якусь певну конкретну модель робота. Наш робот, якщо він пересувається на якихось колесах, то будова цього колеса, якісь характеристики, наприклад, шини, можуть бути різні. Якщо ми хочемо покращити, підвищити, оптимізувати поведінку нашого робота, нам потрібно оце все враховувати, і ми ці алгоритми можемо в процесі також додавати в ROS і, відповідно, одержувати кращий результат. Так, у мене все. Якщо хтось буде хотіти поспілкуватися після завершення доповіді, то тут є мої контакти, Facebook, LinkedIn, будь ласка, пишіть, приєднуйтесь. І якщо у когось якісь питання, то прошу.